Ви знаєте, яка найкраща збадьорююча фраза, якщо ведучий працює в ефірі, а навіть якщо прокидається, як можна лякати ведучого вранці? 10 секунд до ефіру. От, ми прокинулися і вже працюємо для вас. До речі, продовжуючи тему залізниці. Ви знали, що саме цього року, 2018-го, Антикошницький, відомий єдиний на Закарпатті вузькоколійці, виповнюється 110 років. Правда, діє вона тепер частково на одному із напрямків, а їх загалом було три, коли її тільки відкрили. Можавська вузькоколійка працює із 1908 року так само. Це відбулося ще з часів Австро-Угорщини, саме тоді її відкрили і запланували для перевезення деревини. До речі, ми продовжимо тему нашої залізниці. Ми, якщо будемо їхати до Львова, то обов'язково саме таким транспортом вирушимо, адже Львівська залізниця – це одна із найбільших транспортних магістралей у нашій країні. Нагадаємо, що четвер ні в якому разі не може обійтися без рубрики «Зегвара». Це рубрика, де ми відгадуємо і галицькі діалекти, а львів'яни відгадують саме наші закарпатські колоритні слова. Христино, доброго ранку! Ти підготувалася? Вже готова дивуватися нашим колоритним словам? Доброго ранку, Даниїла. Я переживаю, направду, я переживаю, тому що я знаю, наскільки колоритна ваша мова і наскільки непрості, водночас смачні. Я називаю ці ваші слова смачними, як взагалі закарпатська кухня, обожнює її. Тому мені цікаво, я не знаю, чи мені вдасться все відгадати, але я хочу почути і своїми мізками подумати, що ж можуть означати ті словечка. Починаємо. Ну, можу жартівливо сказати, начувайтеся, адже буде кумедно, смішно, ну і в всякому разі пізнавально для вас. От мені сьогодні хотілося на нашій дошці її накрити таким полотном, як в фокусі підняти і вразити тим, що підготували. Маємо 5 слів. Перше із них – вошоловати, означає наголос на літеру А. Вошоловати. Часто цією справою повинні займатися, вміти займатися не тільки жінки, але й мужчини, щоб гарно виглядати. Робить це безмежно і в будь-якому випадку кожна людина, коли збирається в будь-яке місце за будь-якими справами. Позирати. Насправді слово надзвичайно поширене, мені здається, його знають далеко за межами Закарпаття. Позирати. Так само цією властивістю наділена кожна людина, чи в Африці, чи в Україні, чи в іншій місцині, так точно знатиме це слово. Ну, принаймні, той, хто живе на Закарпатті. Позирати. Рухаємося далі. От мені здається, слово «кнещі» ви точно відгадаєте, адже це слово є і у львівському вжитку, а зокрема і у львівській говірці. Зроблю невеличку підказку, що це є смаколик. Який сам, а до речі, цей львівський смаколик трошечки відрізняється, він є з іншою начинкою, з іншими продуктами, але тим не менш страва дуже схожа. Малфа. Насправді слово дуже кумедне, інколи рідко його використовують в такому образливому сенсі, але кажуть, ну ти така малфа. От, як коли хочуть когось підколоти і пожартувати. Слово «малфа» має таке собі кумедне, інколи жаргонне значення, однозначно тільки в розмовному форматі його використовують. Ну і «танір». «Танір», до речі, тут дуже близько сполучене звучання із традиційним літературним словом. Цих предметів у нас вдосталь вистачає удома, у вжитку. До речі, ці предмети українці ще виготовляють з трипільських часів, так би мовити, з трипільської епохи. Ми точно знаємо, як виготовляти танір на Закарпатті ще з давніх часів. Так от, нагадаю, вошоловати, позирати, кнещі, малфа і танір. Христино, я бачу, ти вже всі слова записала. Сподіваюся, всі орфоепічно так само звучатимуть. Ну і мені цікаво дізнатися. Міркуй, думай і відгадуйте. Сподіваюся, всі орфоепічно так само звучатимуть. Ну і мені цікаво дізнатися. Міркуй, думай і відгадуйте. Такі дуже, направду, цікаві слова. Дякую, Даниїле. Можливо, я щось запозичу у свій словниковий запас сьогодні. Вошоливати, позирати, кнещі, малфа, танір. Вошоливати. Це те, що роблять і жінки, і чоловіки, щоб гарно виглядати. Вошоливати. Ні, жодних похідних мені слів не придумав. Можливо, це вишивати, але... Але що... Щоб красиво виглядати, так? Можливо,
Це пов'язано щось з пресуванням речей, ні? Можливо, пресувати я запропоную. Пресувати. Позирати. Ну, мені, звичайно, хочеться споглядати, якщо це є в Африці, будь-де, спостерігати, позирати, спостерігати. Всі люблять спостерігати за всім, це такі людські інстинкти, спостерігати. Гати. Книші, кнедлики знаю. Вареники, кнедлі, я не знаю, що таке книші. Я не знаю, що таке книші, тим паче у львівській кухні. Тим паче у нас недавно була блогерка галицької кухні, я не запитала її, що таке книші. Але тепер зможу запитати. А тепер дізнаюся навіть рецепт. Але, можливо, книші – це якісь є палянички, це хлібна здоба якась. Паляниці, я скажу, малфа, малфа, весела дівчина, хлопець, малфа, як можна підколоти, я не знаю, як можна, хай буде, весела дівчина, весела дівчина, хай буде малфа. Тут я чомусь впевнена, що я помилилася. Але я не маю геть ідей. Танір. Танір – це те, що в нас є вдома, і те, що в нас до стрипільської культури, так? Ну, мені здається, що тарілка. Танір, тарілка – те, що вже тоді кремсали з глини або з каміння, тому хай це буде тарілка. Або ж, в мене щойно прийшла до, можливо, глечик. Я, з твого дозволу, залишаю дві версії – тарілка і глечик. Ось такі в мене думки, ось така моя інтуїція жіноча. О 7-й ранку так вона працює і такі каже ідеї. Я хочу почути тебе, де я помилилась, а де вгадала. Христино, я не знаю, що ви робили, як ви готувалися, як ви здогадувалися і чи працювала над цим ціла команда, але вам поряд із програмою «Добрий ранок» потрібно відкривати шоу «Суперінтуїція», адже воно у вас надзвичайно добре працює, майже ідеально. Ну, почнемо з першого слова. Вошолувати, наголос на літеру А. Блискавично здогадалася, це прасувати. До речі, є і похідне слово «вошолов» – це праска. А на Закарпатті ще й кажуть «тиглазувати» або ж «тиглаз» в селах, де мешкають багато горців. Саме так кажуть, але й слово «вошолувати». От знаєш, як вчителька або вчитель у школі уже червоним кольором може ставити позначки «правильно» чи «неправильно». Перше слово «правильно». «Позирати». Однозначно правильно ти здогадалася, радше дивитися, але можемо вжити синонім «спостерігати». Абсолютно правильно ти здогадалася. Спостерігати люблять всі підглядати, інколи пліткувати. Тому це така властивість допомогла нам правильно відгадати це слово. Так само «правильно». Книші. Надзвичайно була ти близькою до відгадування цього слова. Чому я дізнався, що ця страва є і у львівській галицькій кухні? Наш колега Максим Мельник свого часу мав нагоду створювати унікальні телесюжети, які мали назву «У пошуках їжі». Він мандрував Львівщиною і саме там показував, як львів'яни готують книші із картоплею. У закарпатському варіанті це рулет із маком. Ну, нехай буде правильно, це ж здобна страва. Ми ставимо позначку «правильно». Щодо малфи, ти була надзвичайно близькою, але себе ні в якому разі не раджу називати малфою, адже в перекладі з такого діалектного слова малфа – це мавпа. Радше можна когось називати, ну, принаймні, на собі приміряти таке слово не варто. Тут ставимо хрестик, це єдине неправильно відгадане слово, і танір. Тут була дуже-дуже хороша підказка, справді ще з часів трипільської культури, вони є у українському вжитку, тому ти правильно здогадалася. Я дякую тобі сьогодні за участь у нашій рубриці «Зегвара». Вона справді була насиченою і блискавичною в тому сенсі, що ти відгадала усі слова, майже усі, 4 із 5. Це справді гарний приклад. Дякую, надоїла тобі слова. За такі слова мені
подобається, яка моя інтуїція, що вона працює о 7 ранку. І дякую за ці слова. Я якийсь точно запозичу у свою мову. І гарного дня Ужгороде. Хай він буде красивим, незважаючи ні на що. А ми далі йдемо до новин. Дякуємо. І ми йдемо, до речі, до новин.